Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Немає межі турботам українського уряду на чолі з етнічним українцем Шмигалем та турботі Української Верховної Ради на чолі з етнічним українцем Стефанчуком про український народ. Дбають вони про все. Навіть про землю. Ну, а про землю в першу чергу. Ні, землю вони не для себе ж беруть. Вони землю залишають українцям. Біля хатинки вашої участочок вони залишають вам. Від слова поки що. Але потрібно цей участочок переоформити. А також переоформити пай, яким ви користуєтесь в полі. Якщо ви до кінця року не переоформите цю землю, то землю можуть відібрати. Відібрати. Ключове слово. Мрія кожного загарбника, який відбирав Україну у власного народу, була що? Відібрати ще й землю. Історія повторюється для поколу. Тільки на цей раз відбирає українців землю своя влада. Якщо ви не переоформите її і не заплатите весь секрет, і знову величезна сума грошей піде. Куди піде? В державний бюджет? А може в чиїсь кишені? Переоформлювачу. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.